жизни может дать футбол? Я думаю, что гораздо больше. Я приготовила большую информацию о тренерах в стилягах. Плюс у меня подарок для мужчин, которые нас не видели днем. У нас здесь в честь сборной Алжира выступала такая красивая девочка. Я бы вот вам поставила сейчас в повторе даже ее выступление и ни капельки бы не сожалела. Шановні українські чоловіки, дивимося на цю дівчину і прокидаємося. Будемо жінок, які вже давно заснули, і розказуємо, кохана моя, знай, що я приділяю увагу не тільки футболу, а зараз я приділяю увагу тобі. Знаєте, з кого примір брати. Але після того, як вона відтанцює. Так, Аміра Абді. Маркіяне, ви могли б ще раз ексклюзивно для України повторити ті рухи, які ви намагалися повторити за ким Василіса? Як це точно по-українськи? Данч животом? Так, це Аміра Абді, чотирьократна чемпіонка України по восьмитанцю. Я так само мій рухати.